Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет. Мої вітання. Завдання поїхати в Катар для збірної України здає все складнішим. Після половини матчі відбору у нас лише 4 очки. Ще перед грою з Казахстаном новопризначений тренер Олександр Петраков заявив, що поразка фактично означатиме для нас виліт з боротьби за путівку на чемпіонат світу. Українці чудово розпочали гру проти Казахстану. Яремчук забив уже на 2-й хвилині. Могли забивати ще, але не вийшло. Перший тривожний дзвіночок для нас пролунав після перерви, коли лише ВАР скасувала гол казахів. Але згодом ми таки пропустили від Валіуліна. Здавалося, дебютант Даніїл Сікан врятував гру в компенсований час. Проте Валіулін встиг забити знову. Я говорив компліменти вашої команди. Дисциплінована, хороша команда Казахстана. І предупреждав своїх футболістів, щоб не розтрачували голевые моменти. Понимаете? Ну, наверное, не достучался. Я даже не знаю, с чем это связано. Впервые, откровенно говоря, такие ошибки допускались. Профессиональные футболисты не могут забить мяч. И концовка, получить такой гол. Один, потом второй. Ну, мы будем разбирать, спокойно поговорим с ребятами. Тож, 2-2, четверта нічия українців у нинішньому відборі. Трішки підсолодили нам відчуття після цієї гри французи. Чинні чемпіони світу у меншості не зуміли програти Боснію та Герцеговину 1-1. Тому після цього матчу ситуація для нас не виглядає критично. Французи перші, а ми другі. Але фіни відстають лише на 2 очки і мають аж 2 гри в запасі. Нам вкрай потрібно вигравати у наступних поєдинках. Щоправда, перемоги потрібні і Франції. Проти французів нам грати вже в суботу на НСК Олімпійському. Спонсор показу Фавбет. Фавбет всередині гри. В самому розпалі змагання на кортах останнього сезоні тенісного турніру Великого Шолому US Open Еліна Світоліна впевнено вийшла до 3-го кола американського мейджора. П'ята ракетка світу у 2 сетах не залишила шансів іспанці з 3-ї сотні рейтингу WTA Ребеці Масарові 6-2 та 7-5. У 3-му раунді змагань українка зустрінеться з росіянкою Дарією Касаткіною. Вона відправила додому срібну призерку Олімпіади чашку Маркету Вондроусову. Впевнено крокує далі чинна чемпіонка Ролан Грос Барбора Крейчик. У 2-му колі US Open вона знищила американку Крістіну Маккейл 6-3 та 6-2. Далі на чашку чекає росіянка Крістіна Рахімова. Це все про спорт на цю мить. Гарного дня. Побачимось завтра.